За останній 13-й тиждень захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції по області становить 33,1 випадка на 10 тисяч населення, що не перевищує підпорогового значення 36,9 випадків. Кількість захворілих знизилася у порівнянні з попереднім тижнем на 16,2%. Тобто в абсолютних числах це є 3566 випадків проти 4257. Тобто відмічається дійсно значне зниження. Через канікули зменшилась минулого тижня і кількість дітей шкільного віку, хворих на грип чи ГРВІ. Їх питома вага серед загальної кількості хворих становила 24%. Відновлення навчання у школах може дати незначний ріст захворюваності, припускають у Держсанепідслужбі. Та все ж сподіваються, що епідемічні показники на Тернопіллі цієї весни вже перевищені не будуть. А тим часом у нашій області серед збудників грипу продовжує домінувати грип А. Вірусологічні дослідження лабораторії Держсанепідслужби з початку епідсезону підтверджують на Тернопіллі циркуляцію збудника і так званого свинячого грипу. Домінують збудники грипу А у 70 осіб, в тому числі АН1Н1 Каліфорнія, у 29 осіб, грип Б у 35 осіб.